спочатку давайте так, чому ми проводимо тестування, чому ми беремо на себе відповідальність за складання такого пробного тесту. Хто мене не знає, я хочу відрекомендуватися, мене звати Світлана Вадимівна Мясоєдова, і я кандидат наук, доцент. Більше 20 років я працювала в університеті, і 4 роки тому я створила свої онлайн-курси English Fast Pass, і ми займаємося підготовкою студентів до іспиту ЄВІ і до міжнародних іспитів. Крім того, я автор численних посібників з англійської мови для студентів, для школярів, для вчителів. Ну, можете загуглити і побачити мої книги. Так? І коли ми побачили з нашою командою, що для ЗНО є пробне тестування, а для ЄВІ дуже-дуже мало матеріалів, і пробного тестування взагалі ніколи не було, ми вирішили скласти пробний тест, і вже, мабуть, третій рік поспіль ми проводимо таке пробне тестування. Отже, починаємо. Я думаю, що ми будемо йти не по Google формі, а по формату PDF, так буде зручніше, окей? Отже, перше завдання, трохи, що ще забула сказати. Ми склали тест на 42 запитання, тому що, ви знаєте, не було надано стандартів для тесту ЄВІ, що ми знаємо, що тест ЄВІ буде складатися з двох частин, буде англійська мова і логіка, але ми ще не знаємо, які саме завдання будуть в англійській частині, скільки їх буде, скільки буде запитань. Може бути два варіанти. Перший варіант – це повний тест ЄВІ, класичний тест ЄВІ на 42 запитання, от який ми сьогодні писали. І второй варіант – це буде формат, може бути формат МКТ, як це було минулого року. Отже, МКТ – це скорочений ЄВІ з англійської мови. Ну, давайте так, ми сьогодні писали повний тест, тому що з повного перейти на скорочений простіше, ніж навпаки. Отже, цей тест ЄВІ на 42 запитання. І перше запитання – це multiple matching. І я хочу сказати, що це завдання воно найлогічніше. Чому? Тому що завжди можна знайти перефразування, якісь там ключі, якісь там такі слова, якісь маркери. Отже, все є в цьому тестовому завданні. І я зараз хочу вам показати, як треба працювати саме з цим завданням, тому що за нього дійсно можна завжди набрати найбільшу кількість балів, да, з цього завдання. Тому що коли ми, наприклад, кажемо про друге завдання, там не все так однозначно. Четверте завдання також, воно складніше. А ось перше і третє, це те, що multiple matching, це дуже гарні типи завдань для того, щоб набрати найбільшу кількість балів. Отже, ми зазвичай починаємо з такої техніки, яка називається skimming. Ми повинні сформувати враження про цей текст, щоб розуміти, про що ми будемо читати. Тому що фонова інформація, якісь фонові знання, вони допомагають загальному розумінню тексту. А чим краще ви зрозумієте текст, тим простіше вам буде надати відповіді на запитання. Отже, текст називався «How to learn more effectively», «Як навчатися більш ефективно». І взагалі цей перший текст, зазвичай це якісь там поради, наприклад, були поради стосовно подорожей, стосовно презентації, стосовно знаходження спільної мови, ну, звичайно, стосовно навчання. І ось ми також, коли складали тест, цей тест вирішили надати поради стосовно ефективності навчання. Ми можемо ще пробігтися по початку кожного з абзаців. Ми бачимо, що є different strategies, різні стратегії, які допоможуть acquire and retain information better, кращому утриманню інформації. Так? Далі, another great way to become a more effective learner. Отже, цей текст присвячений ефективному навчанню. Далі, після того, як ми зрозуміли, про що ми будемо читати, ми переходимо до аналізу варіантів відповіді. І тут у нас вже другий рік, у нас тут є невеличка проблема. Яка проблема? Раніше я розповідала, що треба ключові слова підкреслювати, тому що на цьому етапі головне – це виділити ключові слова. Ключові слова – це те, що ми будемо шукати в тексті.
Окей? І їх дуже-дуже зручно підкреслювати. Але у нас буде тест комп'ютерний. Що нам робити з ключовими словами? Ну, у вас буде чернетка, тому вам треба буде ці ключові слова виписувати. І тут треба також потренуватися, що саме виписувати. І у який спосіб? Що я маю на увазі? Ви можете виписувати як ключове слово, так і його переклад. І навіть як візуалізувати це ключове слово. Окей? Добре, давайте подумаємо, які були ключові слова, я їх буду виділяти, окей? А ви просто маєте на увазі, що їх вам доведеться виписувати. Не можна їх просто взяти і проігнорувати. Не можна. Так робити не можна. Тому що ви не зможете утримати в голові всю цю інформацію. Може, у вас дуже добре розвинута робоча пам'ять. Може, вам буде простіше це зробити, але все ж таки, тут у нас скільки варіантів відповіді? Вісім розгорнутих словосполучень. Це ну, майже неможливо утримати все в голові. Тому виділяємо ключові слова, і в варіанті A це буде assess. Assess – це буде оцінювати, оцініть свої знання, assess your knowledge. Don't be afraid to go wrong. Не бійтеся, припускатися помилок. Go wrong – це зробити щось не так. Давайте виділимо go wrong, тобто будемо мати на увазі, що тут йдеться про помилки. І до речі, коли ви виписуєте ключові слова, це також допомагає потім у пошуку правильної відповіді на запитання. Чому? Тому що іноді ви можете одразу надати таке перефразування, яке ви потім побачите в тексті. Окей? Тому що go wrong – зробити щось не так. Можемо записати «зробити щось не так» чи «помилитися». Окей? І ви потім побачите, як це зіграє, да, скорелює з інформацією в тексті. Далі, «keep learning new things». Давайте так, «learning new» – «вчити щось нове». Коли будемо виписувати, так і можна написати «learn new» чи «вчити нове». Можна скорочувати слова. Там, де «don't be», можна ставити як мінус, так? Показати, що не треба цього робити. «Don't be afraid», так? Далі. «Improve your memory». Давайте виділимо «memory». Пам'ять, так? Тобто, як поліпшити, чи треба, так? Треба працювати над поліпшенням пам'яті. Learn in multiple ways. Треба навчатися різними способами. Давайте multiple ways. Stop multitasking. Multitasking – це багатозадачність, коли ви виконуєте кілька задач одночасно. І ось тут можна виписати no multitasking, чи minus і multitasking, чи multitasking і перекреслити. Окей? Тобто так позначити, що stop multitasking, не треба займатися багатозадачністю. Далі. Gain practical experience, практичний досвід, так? Це про набуття практичного досвіду. Build on previous learning. Previous – це попередній. Отже, базуйте свої знання на попередньому навчанні. Так? Давайте ми виділимо previous learning. Це у нас був другий етап роботи з ключовими словами. І тепер ми переходимо до третього етапу. Але, перед тим, як перейти до третього етапу, що ми можемо ще такого корисного зробити, коли ви тільки готуєтесь, так, до складання іспиту? Ви можете ще раз переглянути ці ключові слова, потім закрити, наприклад, ці ключові слова для себе і спробувати пригадати всі ключові слова. Це дуже добре розвиває вашу робочу пам'ять. Окей? Отже, що у нас з ключовими словами? У нас assess, go wrong, learning new memory, multiple ways, multitasking, practical experience і previous learning. І дивимось на перший текст. Нас буде цікавити тільки та інформація, яка має стосунок до наших ключових слів. Отже, дивимось на перше речення, що є різні стратегії that can help you, які можуть вам допомогти. Acquire – набувати, and retain – утримувати – information better, утримувати інформацію краще, у кращий спосіб, чи у більш ефективний спосіб. Тобто набувати інформацію і утримувати, так?
От chips, да, які тут можуть бути парати? Focusing, avoiding cram sessions. Cramming – це зубріння, тобто зубріння треба уникати. Using mnemonic techniques – це техніки запам'ятовування, ну, наприклад, spaced repetition, да, метод інтервального повторення, це повторення, це буде mnemonic technique. Далі, що ми бачимо? Що всі ці техніки, вони можуть допомогти keep the information in your mind, утримати інформацію в голові. І ще там надаються поради, що можна описувати самостійно, да, своїми словами інформацію, візуальні якісь там засоби використовувати і так далі. Отже, що тут ключове, що тут основне? Основне про утримання інформації в голові. Окей? І ще це слово mnemonic. Це все у нас про memory. Про memory. Де у нас там було про memory? Ось воно. Ми бачимо одразу слово memory. Improve your memory. Окей? Як ми можемо працювати над поліпшенням того, щоб отримувати інформацію в голові. Отже, ви побачили, що ми не читали повністю текст. Ми шукали перефразування для цих ключових слів. Для цього ми ж їх і виписуємо. Далі, як стати більш more effective learner? Use relational learning. Relation – це буде відношення до чогось, зв'язок із чимось. Окей, давайте також виділимо, тому що воно виглядає як щось ключове. І далі ми дійсно бачимо, що ось воно перефразування. Relating new information. Так, зв'язок нової інформації to things that you already know. З тим, що ви вже знаєте. Окей? Тобто, щось, що ви знаєте, ви пов'язуєте з цим нову інформацію. І так вам краще буде запам'ятати. Отже, десь у нас було про те, що треба базуватися на якихось своїх фонових знаннях, на тому, що ми вже знаємо. Ось воно «Build on previous learning». Built on previous learning. Далі, наступний текст. For many students, learning typically involves reading textbook. Окей, для багатьох студентів це читання підручників, attending lectures, doing research in the library. Що там далі ми бачимо? Тут також кажуть, що треба putting your knowledge and skills into practice. Отже, ці набуті знання та вміння треба потім втілювати на практиці. І що це може бути one of the best ways to improve learning. І це один з найкращих засобів поліпшити ваше навчання. І у нас тут є gain practical experience. Що тут ще цікаво? Є такий лайфхак, коли ми бачимо повторення словосполучення чи слів, які у нас є в варіантах відповіді, потім бачимо їх у тексті. Це у нас 80-90%, що це у нас буде distraction, слово пастка, і тому що правильна відповідь виражається через перефразування. Тут у нас practice practical, чи можна це вважати словом пасткою, як це визначити. Ми бачимо, що нам рекомендують ці knowledge and skills put into practice, да? Втілювати на практиці. І тут у нас gain practical experience. Якщо значення збігається, навіть якщо слово частково чи повторюється, це не буде distraction. Distraction – це буде, коли слово вживається в зовсім іншому значенні. В зовсім іншому значенні. Отже, вибираємо цей варіант gain practical experience. Далі, у четвертому, що ми бачимо? Ми бачимо, що making mistakes – коли ви робите помилки, can improve learning outcomes, може поліпшити результат навчання. Ну і пам'ятаємо, у нас було про mistakes, так? Don't be afraid to go wrong, не бійтеся робити помилки. Ось, одразу можемо обрати цей варіант, ну можемо ще пробігтися очима по цьому текстові, може там щось розповідається, так? Ні, знов таки про mistakes. Another study found that mistakes followed, знов-таки, да? Corrective feedback, коли правильний фідбек,
Тобто коментар на помилки – це буде beneficial, дуже корисним to learning. Тому що, якщо ви робите помилку, коли щось нове вивчаєте, а потім виправляєте помилку, так? Окей, і ви замислюєтесь над тим, чому, да? Чому ви зробили цю помилку. Отже, ви більше замислюєтесь над цим моментом і краще запам'ятовуєте. Отже, це у нас буде don't be afraid to go wrong. Тобто не бійтеся робити помилки. Дуже, до речі, гарна порада. Далі, далі. Що у нас в п'ятому? У нас в п'ятому так, best ways to maximize learning, да? Тобто, while it may seem that spending more time, тобто, може здатися, що коли ви витрачаєте більше часу, це буде ефективніше. Але дослідження довело, що, що у нас працює на результат? Taking tests, тестування, тестування своїх знань. До речі, чому я так люблю ось щоденні маленькі тести? Тому що вони дозволяють виявити те, що ми знаємо, те, що ми не знаємо, і дуже добре акумулювати всі знання. Я дійсно вважаю, що taking test це дуже допомагає при підготовці до будь-якого іспиту і дуже гарно працює на акумулювання знань. Так, що таке taking test? Це саме, що assessing your knowledge, і це у нас буде варіант відповіді A, assess your knowledge, оцініть свої знання. Як ми можемо оцінити знання? Тільки за допомогою тестування. Окей? Так, і що у нас там ще було? От феномен, явище, known as the testing effect. Це явище навіть має назву testing effect, ефект тестування. І він стверджує, що spending time retrieving, да, коли ви нібито вилучаєте інформацію, retrieving information from memory, коли ви робите цей тест, так? Improves long-term, це поліпшує long-term memory of that information. Ось так треба було виконувати цей тип завдання, multiple matching, і ви бачите, що нам не треба було його читати. Нам треба було застосовувати техніки, давайте ще раз скажу, які. Skimming, коли ми сформували уявлення про текст в цілому, про інформацію, яка надається в цьому тексті, потім ми пробіглися по ключових словах, так? Ось ми їх виписуємо, коли у нас комп'ютерний варіант, коли паперовий варіант, то дійсно дуже, дуже зручно підкреслювати. Коли виписуємо, можемо виписувати як англійську, так українську, так робити будь-які позначки, як вам зручно. Основне, щоб ви зрозуміли, що ви таке написали. Окей? І потім ми шукаємо перефразування для ключових слів у цьому тексті. Окей? Так, зараз, будь ласка, які запитання? І я на своєму планшеті ще подивлюся, я там виділяла distractors, де в мене були distractors. Так, у цьому тексті. Так, якщо є запитання, будь ласка, підніміть руку і можете поставити запитання. Ні, мабуть, дистректорс, мабуть, були в... Можна спросити вопрос? Так, будь ласка. А ви виложите запись цього вебінару? Так. Я сподіваюся, що все технічної точки зору все буде добре. Я сподіваюся, що все буде добре. І принаймні у чатах запис цього вебінару буде. Добре. Так, дякую за запитання. Може, є стосовно цього тестового завдання запитання? У мене взагалі є питання загального характеру, скажімо так. Скажімо так, цей лайфхак буде працювати з будь-яким типом тексту, якщо шукати ключові слова і перефразування до них? Ви знаєте, для multiple matching, multiple choice так, для gap text, зараз ми подивимося, я вам скажу про gap text, не зовсім. І для use of English, ну, звичайно, це не буде працювати. З ключовими словами, ну, найкраще працює з multiple matching, от з цим типом завдання. Це у повному тесті ЄВИ перше і третє завдання. Зараз ми перейдемо до multiple choice, я вам ще скажу, там дуже-дуже специфічно все буде. Окей?
Добре, дякую. My pleasure, my pleasure. Ну, знаєте, нібито тут таких distractors і не було. Я подивилася на своєму планшеті, що у мене зазначені distractors в іншому, у другому типі завдання. Ну, якщо немає запитань, ну, ще раз, це завдання, воно найпростіше. Що головне, що ви повинні шукати перефразування. Нічого не придумувати, просто шукати, окей? І бути дуже-дуже уважним. Ну, і, звичайно, треба мати словниковий запас дуже добрий, щоб розуміти, ну, тому що через слова, так, виражається це перефразування, щоб зрозуміти саме, що це перефразування. Так, ну що, переходимо до другого тексту, І в цьому тексті тема була, цей текст був присвячений Амелії Ерхарт. Це була жінка-пілот. От вона була одна з перших авіаторів, і вона трагічно загинула. Дуже цікава історія її життя. Вона колись мене дуже вразила, і я вирішила скласти завдання саме на цьому тексті, що описує її трохи біографію, да, чим вона займалася, як вона стала пілотом, чому вона не боялася, да, зробити те, що вона зробила. Так? Отже, щодо самого типу завдання, task two, я рекомендую це завдання виконувати в останню чергу. Чому? По-перше, за це завдання ми можемо отримати усього 5 балів, але воно зазвичай дуже-дуже-дуже об'ємне. Рідко буває таке, що тексти маленькі і зрозумілі. Зазвичай вони великі і незрозумілі. Крім того, коли ми бачимо варіанти відповіді, так це ще один цілий текст. Особливо, коли what is true чи what is not true. Тобто це завдання true-false, у нас 5 запитань, так, 4-5, 20. Отже, 20 варіантів true-false і шукайте. Після цього завдання, ну, навіть коли я його складаю, я потім виснажена, тому що воно дуже з вас просто енергію витягує. Ну, це чому його робити в останню чергу? Але якщо текст попадеться зрозумілий і простий, і запитання йдуть, наприклад, от це запитання до цього параграфу, ви бачите, де вам шукати, тобто не треба весь текст моніторити, то тоді можна його зробити другим. Тобто треба завжди дивитися на текст і приймати, дуже швидко приймати рішення, чи робити його зараз, чи робити після Use of English, коли ви можете набрати 20 балів за Use of English, чи треба вам всю енергію і весь свій час витрачати на це завдання. Окей? Це головний лайфхак стосовно цього завдання. Стосовно етапів роботи з цим типом завдання, ну, починаємо знов-таки з заголовку, можемо продивитися текст, про що він, я вам вже розказала, про що цей текст. І далі. Ми будемо дивитися на запитання, виділяти ключові слова і одразу шукати відповідь у тексті. Ось у цьому завданні зазвичай багато distractors. Тобто ми бачимо повторення частин із тексту, але в тексті вони висвітлені у такий спосіб, а у запитаннях, у варіантах відповіді там зовсім інше значення. Окей? Тобто одна інформація тут, а тут буде інша інформація. Тому ці слова вони називаються distractors, тому що вони нібито формально повторюють, а по суті щось інше, якесь інше значення придають. Отже, це перше запитання дуже хороше. Чому? Тому що нам треба шукати інформацію в першому параграфі. Якщо ми бачимо, що у вас запитання, що стосується усього тексту, ви його також відкладаєте на потім. Першим запитанням моніторити увесь текст – це дуже багато часу, а у вас limitations, да? У вас обмеження за часом. Знов таки, ключові слова виписуємо, ну, що робити? Хоча, якщо у вас добре розвинута робоча пам'ять, можна виписувати, може, не всі слова сполучення, якісь просто позначки зробити, щоб за них зачепитися, коли ви будете шукати, коли ви будете моніторити текст. Ми бачимо, she was the first person, першою людиною, що fly solo, яка перелетіла через Атлантику.
Окей? She was supposed, вона повинна була, передбачалося, що вона так зробить. Від неї очікували. Оця конструкція означає, що від неї щось очікували. She was supposed to do, yes? So she was supposed to fly around the earth. Тобто передбачалося, що вона зробить такий виток коло земної кулі. Окей? Supposed to, окей? І давайте around the earth. Ну, багато ключових слів. Далі. Вона була лідером Equal Rights Movement, лідером руху за рівні права. Ну, давайте Equal Rights. Далі. Вона надала inspiration, натхнення для багато жінок take up flying, щоб вони почали також займатися авіацією. Дивимось на перший параграф. У нас тут зазначено, що це перший параграф. Отже, шукаємо інформацію саме в першому параграфі. She became the first woman to fly solo. Але тут бачимо, що she was the first person to fly solo. Отже, ми можемо це викреслити, yes? Тому що вона не просто перша особа, перша людина, вона була першою жінкою, а до неї ще літали чоловіки, так? Across the Atlantic. Далі. She was supposed to fly around the earth. Де ми це знаходимо? Ми бачимо, що вона була on a solo flight attempting to circumnavigate the globe. Circumnavigation – це кругосвітна подорож. Отже, схоже, що це буде правильний варіант. Окей? Тобто attempting. Attempt – це буде спроба. Вона вона disappeared, да? Вона зникла під час своєї спроби зробити цю кругосвітну подорож. Кругосвітну подорож. Отже, давайте виділимо B, але давайте ще перевіримо, чи була вона лідером Equal Right Movement. Equal Right Movement. Тобто, she was a supporter. Вона підтримувала, да, Equal Right. Отже, Equal Right, це у нас буде, ну, давайте його ось так, да, зробимо. Equal Right, і тут Equal Right, це у нас буде distractor. Тому що тут у нас supporter, а тут у нас leader. І далі, inspiration for many women to take up flying. Вона inspire, ну що вона inspire? Give them confidence that they could achieve the same as men. Отже, вона хотіла надихнути їх, що жінки можуть досягти того самого, що і чоловіки. Okay? Тобто це було не inspiration for flying, а inspiration for achievement. Тому слово inspire, надихнути, у нас буде також distractor. Inspire – це буде distractor. Окей? А правильна відповідь B, she was supposed to, вона від неї очікувалося, вона повинна була. Тобто тут attempt це нам підказує, що це у нас, це перефразування, да, для she was supposed to fly around the earth. Окей? Ось бачите, насправді це дуже, дуже важко, тому що треба бути дуже уважним, щоб побачити, що вона first woman to fly solo, да? не first person to fly solo. Окей? Що вона була supporter, а не leader. То дуже важливо побачити всі ці деталі. Далі. У сьому запитанні. She owned her independent character. Чому у нього був такий незалежний характер? Her way of upbringing. Upbringing – це буде виховання. Father's occupation, ну і так підкреслимо, father's occupation, aspiration – це прагнення до пригод, окей? І дитячі, тобто, що сформувало її характер, це childhood activities, це дитячі якісь види діяльності. Сказано в тексті, що her father was a lawyer, grandfather formerly federal judge, да, батько юристом був, дідусь суддею, і ми не бачимо, що це якось вплинуло на те, що вона була така незалежна, так? Ось її часто називали такий tomboy, це такий проказник. І ось вона робила такі види, захоплювалася таким видом діяльності, які були нетипові, not common, нетипові для дівчат її віку, так?
Дійсно, дійсно, дуже, дуже нетипова. І її матуся encouraged a greater freedom. Ось воно перефразування для greater freedom for her children. That was not common for the time. І це було зовсім нетипово. Окей? І ми бачимо, що the spirit, цей дух відносної свободи і пригод, став common trait, такою типовою рисою характеру throughout her life, протягом її життя. Отже, це у нас буде upbringing, тому що завдяки вихованню своєї матусі вона стала такою незалежною, свободною і її тягнула до пригод. Так, окей, далі, наступне запитання. Наступне запитання. Which of the following was not important for a pilot in the late 20s? Що з названого не було важливим для пілота наприкінці 20-х років? Неважливим, так, неважливим для пілота, ну і коли наприкінці 20-х років? Я навіть, знаєте, що зроблю? Я зроблю це так. Not important. Not important. Це запитання дуже-дуже таке tricky. Чому? Тому що все, що ми знайдемо в тексті, от перефразування для всього, що ми знайдемо в тексті, ми потім будемо викреслювати. А те, чого ми не побачимо, те, що не правда, те, що не згадується, це буде правильна відповідь. І ви знаєте, коли у вас таке йде напруження, така, ну, ситуація іспит, завжди якийсь там стрес, так? Дуже важко побачити те, що ви бачили в варіантах відповіді, і не обрати як правильне запитання. Тому то треба, я зараз покажу техніку, треба буде викреслювати все правильне, окей? І тоді ви зможете обрати що, те, що not important, да? Или not mentioned. Так, що у нас тут вимагається в варіантах відповіді? Official certification – це офіційні сертифікати. Да, для чого operating an aircraft, щоб керувати цим літаком. Далі, rely largely, покладатися в основному aircraft electronic system, давайте electronic system, ну, літака, да, будемо тримати в голові, що це у нас про літак. To be good at planning and following a route, тобто добре вміти планувати, ну, і слідувати маршрутам. Давайте planning, мабуть, і following, да, і following route. Оце буде ключовим. Be skilled, мати навички чи вміння in choosing the way у виборі дороги, да, чи шляху. Free from danger, no danger, free from danger, да, or threat. Окей, ну, ось так ми виділили. Отже, дивимо, що у нас буде в тексті про importance, importance. Так, ось бачимо, що у нас тут було. Так, значить, 27-й рік, так, кінець 20-х років, і ось вона збирала saved up money, збирала гроші to pay for flying lessons, щоб заплатити за уроки керування, так, керування літаком. Чому? Тому що вона хотіла отримати pilot's license, і вона стала 16-ю жінкою, яка отримала цю pilot license. Потім ми бачимо, що це було quite an achievement, це було таким великим досягненням, тому що пілот had to be good, треба гарно володіти якими вміннями. Manual controls – це ручне управління літаком 20-ті роки, авіація 20-х років. Adept – це буде знавець, navigation – navigation, ну, навігація, так? Securing a safe flying route. І щоб обрати і, ну, слідувати, так, безпечним маршрутам під час політу. Так, давайте, що ми зробимо? Давайте викреслимо, що ми побачили в тексті. Отже, certification була? Була. Ось ми знайшли certification. І викреслюємо certification, да? Викреслюємо certification. Ось так. Тому що ми знайшли. Electronic system. Щось було про електронну систему? Не було. Було сказано про manual control, про ручне управління. Про електронну систему не було сказано. Planning following route – це було navigation,
Тому також викреслюємо. Choosing the way free from danger. Про безпечний маршрут було? Було. Викреслюємо. Не було тільки про ось це rely largely on aircraft electronic system. Отже, це буде правильна відповідь. От так працювати обов'язково, інакше ви не зможете обрати, ну якщо ви зможете, це буде ну, просто чудо, miracle, окей, диво, щоб вибрати правильну відповідь. Окей? Так, я сподіваюся, що це зрозуміло, як це робити, тому що це дуже-дуже важливо. В кожному завданні цього типу є така відповідь, є таке запитання, which is not important, which is not mentioned і так далі. Далі. Which of Amelia's achievements attracted first media and public attention? Attracted first media and public attention привабило медіа, да, і public attention, да, яке от з її досягнень. Solo flight across the Atlantic to England. Okay? Її політ з Чарльзом оцим Лінсбергом, спонсоринг, те, що її спонсорувала оця Емі, в общем, якась там Емі, її сумісний політ, ну, з кимось, так, joint flight, на Британські острови. І давайте подивимося, що у нас було тут в тексті. Ми бачимо, що flight received significant deal of media attention and made Amelia a public figure. І що ж це був за flight? Це був flight 28-го року, де вона accompanied pilot Wilma Schultz on a 20-hour flight across Atlantic to England. Окей, ось цей політ, він став, окей, був у центрі уваги медіа і зробив її public figure. Отже, з Атлантики в Англію, але не соло, тому це не ей, це не про спонсорство, це не політ з Чарльзом Ліндбергом, отже, це політ з, окей, сумісний політ з, ким це був? Ага, Вілме Шульц, з Вільмером Шульцем, так? На Британські острови, тому що Англія знаходиться на Британських островах, окей? Отже, це перефразування для accompanied pilot on a flight across the Atlantic to England. Ось так. Дуже, дуже багато distractors, тому що згадується і про спонсорство, і про цей політ, і flight across Atlantic, але не соло. Вона була у супроводі цього пілота. Так, і останнє. What information about Amelia Earhart can we infer from the text? Яку інформацію про Амелію ми можемо дізнатися з цього тексту? Вона, she's famous for her 29-mile flight around the globe. Але вона цей політ так і не здійснила. Не було цього, да, вона повинна була його, ну, мала намір здійснити, але так і не здійснила. Her flight could have become the first flight to transverse the globe, але ні, до неї також first flight, да? Ми зараз подивимось, так, то я вам розповідаю. До неї це також було вже зроблено. Her plane was finally found. Знайшли так її літак. Ні, її літак не знайшли. І she decided to pursue her goal despite possible dangers. Вона вирішила досягти цілі, незважаючи на можливу небезпеку. Ну, давайте подивимось. Давайте подивимось. Окей. Отже, вона здійснила соло transatlantic flight, але це не around the globe, да, це transatlantic був flight. Далі, що там у нас ще було? А, так, я там дивлюся, так, ага, це тут у нас було. Угу. Що ми бачимо? Ми бачимо, що її літак were running low on fuel, тобто там не вистачало палива, так, і the plane never made it to their destination, так і не дістався місце призначення, і despite extensive search, they couldn't be found. Тобто так літак і не було знайдено. Але що ми бачимо? Що вона писала
лист своєму чоловікові, і вона казала: «I am quite aware of the hazard». Hazard – це буде небезпека. «I want to do it because I want to do it». Але я хочу це зробити, оскільки я хочу це зробити. Тобто вона розуміла, що це небезпечно, але вона хотіла це зробити. Окей? Отже, правильна відповідь буде D. «She decided to pursue her goal despite possible dangers». Отже, ви бачите, що цей текст великий, досить складний, але якщо знати, як з ним працювати, в принципі, можна з ним успішно справитися. Головне – застосовуватися, знов-таки, скімінг, да, скенінг, і працювати з ключовими словами. Дуже важливо, якщо вказано щось, що вам треба, да, знайти ще щось, що не згадане, що не важливо, викреслювати все, що важливо, все, що згадано. І те, що залишиться, обрати як правильний варіант відповіді. Запитання стосовно цього типу завдання. І добре, якщо все зрозуміло, давайте перейдемо до третього типу завдання. Третій тип завдання дуже нагадує перший тип завдання, але на відміну від першого типу завдання, тут йдеться, ну тут у нас декілька текстиків, які... Тобто не частина одного тексту, а різні тексти, які об'єднані однією темою. І темою цього текста був неправильний переклад у маркетингових кампаніях. Отже, International Marketing Translation Mistakes. Це була основна тема. І як компанії втратили багато і часу, і грошей, так, тільки тому, що вони щось неправильно переклали. Отже, подивилися, про що текст, і знов-таки працюємо з ключовими словами, тому що принцип той самий, що в першому завданні. Which of the translation mistake did not prevent company's further success? Тобто, хоча була така помилка, але у майбутньому компанія таки стала успішною. Далі, when the company's brand was underestimated, underestimated, його недооцінили, тобто недооцінили бренд компанії. Давайте бренд ще виділимо. Require just a minor alteration. Alteration – це буде зміна. Minor alteration, отже, ця помилка вимагала якоїсь незначної зміни. Was possible due to the difference in traditional stories. Traditional stories. Що таке traditional stories? Ну, це фольклор, може, якісь там казки. Ну, це буде traditional stories. Clumsy phonetical translation. Clumsy – це такий незгарний фонетичний переклад. Clumsy phonetical, нехай буде. Featured зображує image hugely confusing for children, тобто якийсь там такий образ, що дуже збентежує дітей, confusing for children. Went really scary. Scary – це щось таке, компанія вийшла дуже страшною, да? Лякаючою. Would not be objected by lazy bones. Lazy bones – це ленива, така ледаща людина, lazy bones. And would not be objected. Отже, якщо людина ленива та ледаща, вона не буде, тобто їй ця компанія, маркетингова компанія, вона би сподобалася. Ну, тепер шукаємо перефразування, тому що тут також все робиться на перефразуванні. І перша історія, вона стосується рекламної кампанії Coca-Cola, коли Coca-Cola rolled out, випустила переклад. Coca-Cola для китайського ринку, так? Тобто це був навіть не переклад, це було просто таке схоже звучання. І китайською це звучало як вкуси цього воскового головастика. Ось щось таке безглузде. І тому їм прийшлось переробити, як назва Coca-Cola звучить, happiness in the mouth. І тепер назва Coca-Cola звучить китайською як щастя у роті, да? Happiness in the mouth. Да? Щось таке дуже смачне. Окей? Отже, тут ми кажемо про невдалий переклад через звучання, і у нас там щось було про фонетику, тому що фонетика – це саме звучання. Варіант І.
Refuse to clumsy phonetical translation. Так? Тобто це трапилося через таке незгарне фонетичне translation. Переклад, не переклад, може співвіднесення зі звуками китайської мови. Тобто фонетика, да? Фонетика – це ключове тут було. Далі, Pampers, компанія Памперси. Що у них було? Що у них було? Вони, от у них упаковка featured зображувала image. До речі, у нас там було featured image, і це у нас буде дистректор, мабуть. Yes, от image hugely confusing for children, це у нас буде дистректор, бачите, у варіанті F. Тому що тут у нас що сказано? Цей image не був confusing for children. Це було зображення лелеки, stock, delivering a baby. І що не так пішло у Японії? Чому лелека, що несе дитину, дуже-дуже такий типовий імідж, чому в Японії це не спрацювало? Тому що згідно з японським фольклором, у них їхні історії involve giant floating peaches, персики, які приносять bringing babies, приносять дітей для батьків. Отже, різниця була заснована на культурних розбіжностях, difference in traditional stories. Це буде варіант D. Наступна компанія, британський банк, HSBC Bank, вони зробили такий рекламний слоган assume nothing. Assume nothing – це нічого не очікуйте, тобто такий багатозначний словосполучення, і у деяких країнах його переклали як do nothing. Нічого не робіть. Окей? Отже, і воно сприймалося як... Давайте подивимося, як воно сприймалося. Тобто, що вам не треба нічого робити. Що не треба нічого робити. Тобто, про бездіяльність. Кому може сподобатися ця бездіяльність, так? Цей слоган? Lazy bones. Окей? Lazy bones. Далі, що у нас далі було? KFC, і ми бачимо, що у них також був невдалий слоган, який вони переклали. Finger licking – це щось таке, що можна, знаєте, пальчики облизати, наскільки це смачно. Але китайською вони переклали як eat your fingers off. Окей? Тобто з'їж свої пальці, щось таке жорстоке і безглузде. І вони переробили рекламну кампанію, і врешті-решт ця компанія Top Fast Food Restaurants in China Today. Окей? Тобто все ж таки пробилась на ринок Китаю. І ми бачимо, що Did Not Prevent не помішало further success, да, подальшому успіху компанії на ринку. Далі, що в нас було з Мерседесом? Вони скоротили назву до Бенсі, але це означало rush to die, знов таки китайською, і їм довелося переробити тільки одну літеру. Цю літеру прибрати і додати CH. Бачите, і вийшло Benchy, і Benchy вже мало значення run quickly as if flying, да? Тобто run quickly as if flying, дуже-дуже така швидка машина. Отже, що у нас це було? Це у нас було minor alteration, да? Тільки одну літеру замінили на дві інших. І все, компанія була врятована. Jolly Green Giant, і цей Jolly Green Giant арабською звучав як intimidating green ogre. Це буде такий страшний зелений велетень. Да? Threatening. Threaten – це загрожувати. Тобто звучало це дуже-дуже загрозливо. І що ми бачимо? Went really scary. Отже, цей тип завдання, як і перший тип завдання, базується на перефразуванні. І якщо знати, що шукати, і зрозуміти всі ці варіанти відповіді, дуже легко можна знайти перефразування у текстах. Які запитання стосовно третього типу завдання? Дякуємо, все зрозуміло.
Дякую. Отже, переходимо до четвертого типу завдання. Давайте я, мабуть, покажу одну сторінку. Так, одну сторінку, так, це так буде краще. Так, gap text. Цей тип завдання називається gap text. Це перехідний тип завдання між reading і using English. З одного боку, це текст і речення, так, які були видалені з тексту, нам треба їх розставити по текстові. Але з іншого боку, ми будемо часто базуватися на структурних, на граматичних показниках, а не тільки на змісті. Але тут у нас релевантний як зміст, так і структурні показники. І ще хочу сказати, що в МКТ цього завдання не було. Це завдання тільки в ЄВІ, і цього року в ЗНО це завдання є. Окей? Отже, вполне ймовірно, що ми побачимо це завдання в ЄВІ, в англійській мові також. Отже, я раніше також рекомендувала ключові слова підкреслювати. Але все виписувати, може, немає сенсу, тому що тут багато чого доведеться виписувати, оскільки нам треба звертати увагу як на структуру, так і на значення. Тому давайте, що ми будемо робити з цим типом завдання? Ми подивимося, про що цей текст, і вже будемо вирішувати, приймати рішення стосовно кожного речення окремо. Добре? Тут головне зрозуміти сутність тексту і логіку викладення подій у цьому текстові. Much less stressful. Значно менш стресова ситуація. Чому? Тому що в Лондоні, в одному з аеропортів Лондону, дозволили проносити рідину, а також не витягувати з сумки всю електроніку, так під час проходження контролю в аеропортах. Так? Отже, ми бачимо, що оці аеропорти, вони removed, так, зараз, removed, да, 100 liter limit, тобто вони убрали це обмеження на 100 мл рідини в hand luggage, в ручній поклажі, as well as the requirement, як і вимогу. Ну і далі дивимось на варіанти відповіді, да? Requirement to keep everything in their bag, тобто тримати усе в своїй сумці. Щось звучить безглуздо, так? За значенням не підходить. For the installation of new machines, щоб встановити якісь нові машини, ну, щось теж не за змістом. To take out electronics from carry-ons, тобто, щоб витягнути всю електроніку. От про електроніку воно звучить досить логічно, так? Давайте подивимось. Requirement to take out electronics from carry-ons and travelers are loving it. Отже, мандрівникам їм сказали, що можна не обмежувати рідину, так, в ручній поклажі, а також не витягувати електроніку. Давайте ще подивимось на інші варіанти. Getting 30% more passengers? Ні. Видно, що за змістом воно не підходить. Should always keep an eye on airport checks. Requirements? No. Окей? Далі. Provided to the security officer. Requirements. Вимоги до security officer також безглузда, так? Conditions. За умови. By more than a decade of regulations on liquid size. Requirements, conditions. Також, так? Отже, ці всі варіанти, вони не мають змісту. Needs never. Requirements і needs, вони не узгоджуються за формою. Тому що requirements, наприклад, need. Окей? Отже, єдиний варіант відповіді, який підходить, це to take, вимога to take out electronics from carry-ons. Отже, ви бачите, що ми робимо? Ми просто підбираємо. Підбираємо за змістом і структурно. Коли ми знайшли речення, що підходить за змістом або за структурою, ми потім перевіряємо. Тобто, знайшли за змістом, перевіряємо за структурою. Знайшли за структурою, перевіряємо за змістом. Тому що зараз підкреслювати ми не можемо. Ну, зрозуміло, так, у комп'ютерному варіанті. Виписувати, тут багато чого виписувати. Отже, займаємося підбором. А, до речі, тут ми не читаємо повністю текст. Ми текст продивилися і потім читаємо тільки речення з пропуском. І далі бачимо, що у цьому аеропорту також власні назви для нас вони майже не релевантні. Ми так пробіглися, все, не звертаємо на них уваги. І ось ще що релевантно. Staff
at the security lines, це черга, щоб перевірити багаж, cheerfully, так радісно, tell everyone, вони всім розповідають, повідомляють, to keep everything in their bags. Ну, виглядає досить розумно, так? Да? Тобто, ми прочитали, що зняті обмеження, не треба витягати електроніку чи там рідину, і ось вони радісно кажуть, що можете все залишити. Ну, виглядає логічно, quite logical, yes. І знов-таки, якщо ми продивимося всі інші варіанти, вони не будуть мати сенсу. Якщо вам здається, що якийсь варіант все ж таки підходить сюди, можете запитати, і ми з вами проаналізуємо, чому він не підходить. Окей? Що ми бачимо далі? Далі бачимо історію про журналіста чи журналістку, яка от shoved a large carry-on bag, тобто вона намагалася велику сумку протиснути в цей, знаєте, механізм, який просвічує, що там внутрі, да, цієї сумки. Ось, і вона от намагалася це зробити, and... Там щось у нас якась вставочка. Expected, вона очікувала, що усі її оці пляшечки, да, mouthwash, sun lotion, hand cream, що всі ці пляшечки, вони set off an alarm, що зараз щось там задзвінить і скажуть, що все, не можна це провозити. І delay to dozen people, і що це буде затримувати to dozen, це дві дюжини людей behind her in the security line, да? Що буде така велика черга в security line. Так, отже, вона проштовхувала свою сумку, і чому вона це очікувала? For the installation of new machines? No. Getting 30% more passengers? No. Should always keep an eye on airport racks? Ну, це не може бути вставкою. Provided to the security officer? Ну, також не дуже підходить. Conditioned by more than a decade of regulations on liquid size. Ось це стосується liquid size, так? Conditioned, тому що такі були умови, да? More than a decade, тому що більш десятиріччя такі були умови провезення рідини. От regulation, да, були такі правила. Дивимось. Отже, shoved large carry-on bag and conditioned by more than a decade of regulations on liquid size, expected her. Так, досить логічно. Оскільки вона знала, що були такі умови, вона очікувала, що зараз все буде там такі ці, дзвонити, да, що там небезпека, що вона все це провозить у своїй сумці і так далі. Окей? Отже, обираємо це речення. Needs never be repeated також не має сенсу. Далі, for at least some airports, принаймні для деяких аеропортів, this is a situation that, і ось, до речі, needs never be repeated. Цю ситуацію не можна повторювати. Ну, звісно, коли збирається черга, коли якийсь там сигнал, да, чуємо, це неприємно ні для кого. Тому needs never be repeated. Ніколи не треба повторювати цю ситуацію. Чи для аеропортів не бажана ця ситуація. І UK currently set a deadline. Вони установили срок 2024. І що ж це у нас за deadline? Варіант B – for the installation of new machines. Тобто вони вирішили вже встановити такі машини, тому що ці машини, вони дозволяють побачити все, що є у вас всередині сумки, у трьохмірному просторі. Мабуть так, якщо ми вчитаємося в цей текст. Тобто немає потреби все витягувати. Окей? І 22-е запитання – for now, а зараз transit passengers, транзитні пасажири. Getting 30% more passengers? Ні, passengers не може бути. Should always keep an eye on airport regs. До речі, це слово regs – це скорочення для regulations. Дуже багато скорочень. Ось вчора ми розбирали, там було скорочення acts як actors, на занятті ми розбирали. Ось у цьому тексті ми бачимо regs як regulations. Тут дуже багато скорочень, і ну, за контекстом можемо зрозуміти, що саме скорочено. Так? Should always keep an eye on airport regs. Завжди слідкувати, повинні слідкувати за правилами аеропорту. Це лест означає, ну, щоб не припустити якоїсь ситуації, the liquid baggage –
be cleared at one port of call and strangely confiscated at another. Тобто вас можуть пропустити на одному пункту пропуску, а на іншому затримати чи конфіскувати вашу рідину. Окей? Тому треба слідкувати за airport regulations. Отже, в умовах комп'ютерного тексту тут я не бачу сенсу виписувати ключові слова, тому що багато чого виписувати. Тільки спробувати зрозуміти смисл тексту, про що йдеться в тексті, і базувати свої відповіді як на змістових показниках, так, щоб воно відповідало змісту тексту, щоб було все логічно, і з іншого боку, щоб відповідало структурно. Які запитання? Окей. If you have no questions, переходимо до частини Use of English. Частина Use of English. Хочу сказати, що в МКТ ця частина, вона давала більше балів, ніж частина Reading, тому що було в МКТ 19 питань на Use of English і 11 на Reading. Отже, це дуже важлива частина. Перша частина – це лексика. А, до речі, в UV це було 20 запитань на Use of English. Перша частина – це у нас лексика. І тут у нас базується запитання на словах, які мають контекстуальне значення, які можна легко переплутати. Дуже багато collocations, тобто сталих словосполучень chunks, да, таких там граматичних. Бувають фразові дієслова, вони, до речі, бувають ці collocation chunks and phrasal verbs, як у частині лексичній, так і у граматичній. Ну, давайте дивитися. Отже, така цікава стаття, що friends are more similar genetically, що друзі мають дуже схожу генетичну структуру. Ну, отже, незнайомі люди вони не мають схожу генетичну структуру, да? На відміну від друзів. А друзі мають. Past research, дослідження, да? І воно показало чи стверджує, яке слово ми обираємо. Хоча у нас suggest, offer, propose, це у нас буде синоніми, але в контексті research ми використовуємо suggest. Suggest – це запропонувати з одного боку, щось зробити, да? З іншого боку, коли ми кажемо research has suggested, це дослідження показало, чи дослідження стверджує, може, вчені припустили. Оце буде у контексті дослідження. Інші слова не використовуються. Studied, наприклад, вчені дослідили, наприклад, scientists studied, ми можемо сказати, але research – ні. Тобто повинні бути researchers studied, наприклад, да? Так можемо сказати. Але research suggested, research suggested. Потім ми бачимо, що humans naturally gravitate, притягуються, да, towards people, до людей, with whom they have something, з ким вони мають щось спільне. І де у нас тут буде спільне? Typical, типовий, так не кажуть. For granted, як належне, наприклад, сприймати як належне, take for granted. In terms of, стосовно чогось, і ось воно, in common, це буде спільне. Have something in common, мати щось спільне. Це у нас буде collocation. Потім, отже, вони дослідили 5,000 pairs, 5,000 пар дорослих друзів. І ми знов-таки пропускаємо using data from Ed Health, тобто ми все це пропускаємо, да? Вчимося не бачити нерелевантну інформацію. І щось у нас було якесь study, да? У нас є learning, lengthy, long-term і terminal. Ну, те, що має стосунок до тривалості, це може бути lengthy, це такий затягнутий, і long-term – довгострокове. Ну, звичайно, це буде довгострокове. Long-term study – це майже collocation. Так, далі, окей, genetically similar, це друзі, да, friends, genetically similar, then random pairs of people, тобто якісь там навмання обрані пари людей, вони не мають такої схожості генетичної. And about 200 as similar as 26 запитання. Окей, married couple. Отже, яка середня статистична одружена пара? Simple? Ні, за контекстом не підходить. Average підходить, і це буде у нас правильна відповідь. Mediocre – це такий посередній, не дуже якісний, тобто не для цього контексту.
Тобто має значення середній, але це навіть не середній, а посередній. Так? І regular ми можемо сказати, наприклад, про regular client, regular visitor, але не от, середньостатистичний, не в цьому контексті. Average married couple – це от, середньостатистична одружена, ну, подружжя, так, подружжя. І далі, is strong enough to detect, так, це similarity, вона достатньо така явна, так, щоб її виявити, but not, окей, okay, on the same level as siblings, for example, але для братів і сестер ця генетична спорідність, вона ну, значно більша, так? Отже, у друзів ми її можемо ну, виділити, але і не близька вона така сильна, як у братів і сестер. І де у нас і близько не? Це буде but not nearly. Not nearly on the same level. І близько не, not nearly. Окей? Тому що hardly – це майже не, воно ну, тут буде тоді у нас два заперечення в цьому реченні. Fairly – це як достатньо, не використовується в тому контексті, як і близько не. Similarly – ну, також не для цього контексту. Це так, similar – це подібний, similarly – як подібно. Окей? Отже, що ми бачимо? Ми бачимо, що тут у нас були слова, які часто плутають у 23-му запитанні, collocation у 24-му запитанні, контекстуальне значення у 25-му запитанні, 26-му знов-таки frequently confused words, слова, які часто плутають, 27-му контекстуальне значення таких складних adverbs, прислівників. Так, якщо є запитання, питайте. Чи переходимо до наступного? Давайте переходимо до наступного запитання. Наступне запитання – це був текст про International Istanbul Tulip Festival, міжнародний фестиваль тюльпанів в Стамбулі. До речі, він відбувається щороку у квітні. І як же нам сказати, що Стамбул приймає цей фестиваль тюльпанів? Це у нас буде слово «host». Хост, окей? Хост – це буде у нас хазяїн, от, наприклад, хост family, так? Родина, яка там приймає, наприклад, студентів, так, за обміном. І хост – це буде приймати там щось, фестиваль, якесь там свято, тобто бути, окей, приймаючу сторону. Окей? Ані слово house, ні home, ні leads проводити, ні, у цьому контексті вживатися не буде. Отже, приймати якийсь захід – це буде саме хост. Далі, the blooms, цвітіння, will please, буде усолодою для очей, да? Як це сказати? Will please the sight, тому що sight – це буде ability to see, от, наприклад, vision – це більше пов'язано з активністю мозку, да? Тобто сприймати інформацію через очі і трактувати її. Glimpse – це швидкий, такий, окей, glimpse, да? Як швидкий взгляд. І view, like point of view, також це буде як точка зору, позиція, view, ще це буде вид. Отже, у цьому контексті тільки sight має значення ability to see, і от тут у нас буде please the sight. Окей? Тобто таке приємне щось для очей, це буде something pleasant for your sight. Окей? Далі, наступне, 29-те, а ні, 30-те, так? 30-те. Tulip buds – це луковиці, да, тих тюльпанів, produced mainly for this, як ми називаємо, свято. Це буде occasion. Наприклад, special occasion – це буде такі особливі дні, свята, вони називаються англійською special occasion. Не просто там occurrence, щось трапилось, да, якийсь там випадок, ні. Ні affair – справа, instance – випадок, да, чи приклад також, for instance, наприклад. Occasion – це буде от слово, яке заміщує festivals, maybe holidays, це у нас буде occasion. Special occasion – це буде саме особливі, якісь особливі події. Наступне запитання. І як вони висаджують ці тюльпани з рядами? Вони не змінюють, вони не заміщують, не завершують, вони слідують. Тобто ряди тюльпанів – один ряд за іншим.
Тобто тут треба було зрозуміти з контексту, що один ряд, другий, третій, четвертий, ці rows following one another. Вони слідують один за другим, окей? Далі, цілий місяць. Ось слово, яке вживається з проміжком часу, це буде entire. Entire month, entire year, entire week. Окей? От entire – це буде слово, яке вживається з проміжком часу. Тобто ви бачите, що дуже багато чого треба знати, нюанси вживання. От, наприклад, як слово entire. Чи слово occasion, так? І зрозуміти контекст – це слово following, слово site, да, треба знати різницю між всіми цими словами. Host – бути стороною, що приймає свято. Ось, це у нас була лексична частина. Які запитання? Можна спитати, чим відрізняється affair від occurrence? Яка в них різниця? Так, affair – це у нас буде якісь справи. Окей? Ну, ще може бути як love affairs, якісь там любовні пригоди. Affairs – це буде справи. Occur – це трапитися, причому трапитися несподівано. Occurrence – це те, що трапилося, ну, і цього ніхто не очікував, так? Щось, якась неочікувана подія. Ну, зовсім інший контекст. Окей? Occurrence – ну, цей випадок трапився, от випадок, так? Це буде occurrence. А affairs – це діла, якісь там справи, це буде affairs. Окей? Дякую. My pleasure. Так, ну що, граматика. Давайте подивимось на граматику. В граматиці ми тут надали завдання з теми chances, participles, participle one, participle two, infinitive був, були частини мови, тому що досить багато запитань на частини мови, adjectives, adverbs, most. У нас також тут було, ну, зараз давайте подивимось. Отже, тут текст описує історію, таку подію, яка трапилася з жінкою, яка втратила свій фотоапарат, а потім чоловік знайшов через 13 років. І там була карта пам'яті, що ще робоча на цьому фотоапараті, така цікава подія. Отже, he found, що він знайшов, це array – це велика кількість чогось, знайшов велику кількість цього річного мусору. Да? Окей, у нас слово array – це у нас буде іменник. І тут ми бачимо, що у нас декілька різних частин мови, і ми знаємо, що таке є правило, що щоб визначити іменник, нам потрібний прикметник. Окей. Ну, наприклад, beautiful flower – мій улюблений приклад. Так? Beautiful – це буде adjective flower, це буде noun. Beautiful flower. Окей? Для того, щоб визначити іменник, використовуємо прикметник. Шукаємо прикметник, і прикметник буде impressive. Тобто вражаюча кількість цього річного мусору. Окей? Impressive array of river trash. Далі. Він приніс цей треш, мусор, home, додому, маючи намір, отже, він сам мав намір. І знов-таки, у цьому реченні ми бачимо, у нас є підмет і присудок, he brought, він приніс цей мусор, і далі у нас вже іншого підмета немає. Тому ми можемо викреслити, що ми можемо викреслити? Окей, intense, тому що це у нас часова форма. Вона не може йти, тут часова форма, тобто нам тут потрібна не часова форма. До речі, оцей бонус, там буде прописаний алгоритм, як аналізувати часові форми. Окей? Ну, зараз закінчимо і виставлю бонус. Отже, окей, викреслюємо intense, тому що нам не потрібна часова форма. Часова форма потрібна, коли у нас є вже підмет. І часова форма – це буде присудок. Окей? Далі, intended у нас, в принципі, може бути participle true, чи минулий час, he brought, he intended, ні. Тобто тут не однорідні ті слівні форми. Ну, intent, bare infinitive, для bare infinitive взагалі тут ніяких у нас підстав немає. І у нас залишається форма intending. Давайте перевіримо, чи дійсно це intending, чи ні. Він приніс цей мусор додому, маючи намір, давайте так скажемо, маючи намір, тобто він мав намір. І ось participle one.
Тому що ми знаємо, що participle one – це у нас дій-прикметник, який використовується в активному стані, щоб показати, що якась особа щось там, тут, наприклад, у цьому контексті має намір, так, щось зробити. Intending to throw it away. Якщо, наприклад, там, книга написана там кимось, так, він приніс книгу, he brought a book, там написано written, це у нас буде пасивний стан, тоді нам потрібний participle true. А, наприклад, він, окей, познайомився з письменником, та? He met a writer, який написав, який пише, да? Writing там something, да? Це буде вже активний стан. Отже, participle one для активного стану, participle two для пасивного стану, тому тут обираємо intending. Далі, в 35-му запитанні у нас буде вставне слово, і єдина частина мови, яка вживається як вставні слова, це у нас буде adverbs. І adverbs, от, ось воно, miracle – це у нас буде диво, і miraculously – це у нас буде дивно, дивовижно. Тут дивовижно, що ці фотографії, вони зберіглися. Окей? Так, 36-те запитання. Потім цей Спенсер shared some of the. Він поділився цими фотографіями в своєму приватному аккаунті Facebook. Отже, які фотографії? Retrieve – це щось вилучати, повертати. Тобто фотографії, які були вилучені чи повернуті, да, для, ну, ще не були повернені хазяйці, ні, не були ще повернені. Окей, вилучені фотографії. Passive voice – це у нас буде саме past participle, тому обираємо форму retrieved. Окей? Отже, ми не можемо обрати просто retrieve, тому що це як bare infinitive, infinitive без true. Retrieving – це у нас було б для active voice. Retrieval – це вилучення, взагалі, іменник. А тут немає такого іменникового словосполучення. Retrieval плюс фотографії. Немає такого словосполучення. А ось retrieved – вилучені фотографії. Так. Звучить дуже логічно, тому що фотографії, їх було вилучено, це passive voice, отже, past participle, це participle true, чи past participle, це те саме. Це форма retrieved photographs. Далі, I thought, ми бачимо, що головне речення в минулому часі, thought, я думала, це вона вже каже, що ніколи вже їх не побачу. З її точки зору, тоді це було... був час майбутній, але з нашої точки зору це вже у минулому. Що нам робити? І для цієї мети ми використовуємо future in the past. Would never see. Окей? Тобто вона, може, казала I will never see my photos. Я ніколи не побачу фотографій. I thought, я думала тоді, да, у минулому, що я ніколи не побачу фотографій. I thought I would never see them again. Так, ну, з participles я розумію, що це дуже важка тема, але головне, що тут треба було запам'ятати, що participle one – це для активного стану, participle two – для пасивного стану. Коли головне речення у нас у минулому часі, ми не можемо використовувати теперішній час, отже, ми використовуємо минулий час, або якщо це про майбутнє, це буде future in the past, майбутнє у минулому. Окей? Коли ми визначаємо іменники, ми використовуємо прикметники impressive array, і коли нам потрібно це вставне чи вводне слово, ми використовуємо прислівники. І тому тут було слово miraculously. Miraculously. Які запитання? Так, і останній текст. Так, останній текст Switzerland Honesty Shopping. Да? Тобто Honesty – це у нас чесність, і тут розповідається про магазин, де ніхто не слідкує, що ви, які товари ви берете в цьому магазині. Отже, without anyone, ніхто to watch you, не слідкує за вами, як ви, ось це indulge – це... як дозволяєте собі якусь там, насолоджувати сирами, наприклад, там, чи іншими dairy products, це молочними товарами. Да? Тобто ви можете насолоджуватися товарами, і ніхто за вами не наблюдає, не спостерігає, вибачте. Отже, у нас тут конструкція. Watch, ну, може бути, ой, вибачте, це у нас, от. Watch,
Чи це можуть ще бути такі слова, як see, чи може бути here, somebody, або do something. Тобто ніхто не спостерігає за цим фактом. Да? Чи, коли ми кажемо про процес, це буде конструкція doing. Окей? Наприклад, I did not see, наприклад, her yes, coming out. Я не бачив, як вона виходила, тобто я не бачив цей процес. Якщо я хочу сказати про факт, I did not see her come out. Окей? Тобто просто факт. За контекстом дуже важко зрозуміти тут процес чи факт, але у нас не було форми gerundio doing, у нас була тільки форма infinitive, bare infinitive, і тому ми обираємо indulge, воно, ось воно, watch you indulge in the delicious dairy products. Окей? Ось така конструкція, до речі, вона була в МОК-тест МКТ минулого року. Цю конструкцію вони дали в МОК-тесті МКТ. Далі, in fact, окей, більшу частину дня. Знов таки, зараз я ще щось напишу. Коли у нас мусор йде перед іменниками, у нас може бути, наприклад, більшість днів, так, взагалі, most days. Чи у нас може бути якась конкретизація? Most, тоді у нас буде of, артиклі, чи там може бути ще присвійний займенник, присвійний іменник, і most of the day, чи most of the days, тобто і так може бути. Окей? Тобто most плюс plural noun, але most of the day, чи most of the days. Окей? Отже, або два компоненти, або чотири компоненти. Мені здається, що так дуже просто запам'ятати. Два чи чотири. Нічого in between. Да? Нічого, тобто три не може бути. Просто most, потім of, і одразу ж іменник, такого не буває. Але це стосується тільки, коли ми кажемо про most перед іменниками. Отже, тут буде правильний варіант most of the day, тому що ось воно, of the day. Перші два компоненти, другі два компоненти. Далі, chunk, take care of something, so care about, but take care of the animals. Піклуватися, так, в 41-му. І що дивовижно, what is amazing, що дивовижно, ну тут також скоріше за значенням, ця конструкція називається cleft sentence, і ця конструкція, вона виступає як підмет, what is amazing, це у нас підмет, так, what is, от, ось вона, what is amazing, is вже буде присудок, і остання частина речення, окей? І далі honesty communities. Так? Якщо б у нас було дві цих ком'юніті, ми б могли обрати between. Але у нас, якщо багато ком'юнітіс, чи не вказано, що там дві ком'юнітіс, то тоді ми обираємо Еман. Серед кількох там найменувань, чи ком'юніті, чи людей, це буде Еман. Чи це буде Еман? Елон це along with, разом з, чи паралельно, between, окей, це між двома, through, скрізь, там, through the channel, наприклад. Окей? Так, які запитання? У мене питання є, можна? Будь ласка, так. What is that? Яка між ними от конкретна різниця, щоб їх не поплутати в потрібний момент? Окей, у нас Z не використовується в конструкціях, які називаються cleft sentence. Z не може використовуватися в конструкції, яка являє собою підмет. Окей, от тут буде, окей, це cleft sentence, воно походить від запитання. Що дивовижно? Так, що запитання, what is amazing? І тепер ми його встроюємо в речення. What is amazing is, тобто це нібито відповідь на запитання. Z у нас використовується як сполучник у складнопідрядних реченнях, ну, наприклад, в relative clauses. Ось на тут, да? Amazing is that, ось сполучник пішов. Тобто його позиція, вона не може бути спочатку речення. Окей? Тобто, по-перше, позиція, по-друге, зміст, по-третє, що це у нас cleft sentence, який, ці cleft sentence, вони походять від запитань. Тобто завжди це можна переробити на запитання. Z так не вийде, окей? Z ми не переробимо запитання, і Z не буде в запитанні. Ну, і, скажімо так, я не встигла спитати, ніби таск п'ятий, там я не спитала definition total і maximum.
26-те чи якесь там питання, от яка між ними різниця, щоб їх теж не поплутати? Total. А, тут. 32-ге. Все, бачу. Total maximum. І так, ну, максимум – це максимум. Тут просто, да, maximum number of something, да, maximum number of tulip is, наприклад, максимальна кількість тюльпанів – це така, да. Total – це загальна кількість. Тобто є максимальна кількість і є загальна кількість. Окей? Тобто трохи різні акценти. Я так розумію, що total може дорівнювати максимально чи максимально total, так? Але вони просто в різних контекстах вживаються, тобто різний акцент. Total – загальний, максим – максимальний. Угу. Так, добре, дякую. My pleasure. Так, які ще запитання? Які ще запитання? У мене ще є запитання. Будь ласка. Так, з приводу, як краще покращити свої знання з приводу лексики, тому що іноді вилітають з голови деякі слова. Як краще запам'ятовувати якісь нові методи чи як. І останнє з приводу це структури вже. Чи будуть розподіляти бали з англійської мови та з логіки в ЄВІ? Стосовно ЄВІ, зараз, знаєте, як вони, мабуть, ще самі не знають, що вони там запровадять про англійську логіку. Тому що щойно надали інформацію тільки про реєстрацію. Тест і близько ще немає пробного тесту. І про бали також ніхто... Там є, знаєте, в правилах, які міністерство видало ще в, мабуть, в січні. Там якісь є таблиці, але що там написано, що це приблизно з англійської мови. Ну, тобто я б не спиралася ще на ці таблиці. Я думаю, що ми поки що нічого не знаємо. Якщо у нас буде інформація, ми будемо публікувати в телеграм-каналах, будемо, звичайно, публікувати. Будемо слідкувати за цією інформацією. Все, що будемо знати стосовно ЄВІ, будемо ділитися цією інформацією. Це перше. Так, стосовно лексики. Ну, що треба? Треба кожного дня вивчати слова. 2 місяці це не так багато часу. Треба аналізувати тексти, може, з ЄВІ минулих років, більше читати, як текстів новин, і дивитися, як слова функціонують в контексті. Тому що тут все базовано на контекстуальному значенні. Тобто тут у нас кожен текст – це конкретний кейс. Просто правило вивчити буде недостатньо взагалі. Окей. І, ну, до речі, я люблю практикувати такі щоденні, на нашому курсі, щоденні завдання, для чого, от, студенти мої знають, кожного дня, щоб аналізувати маленький кейс, а потім ми в суботу збираємося і розглядаємо всі ці завдання, що були кожного дня от, протягом тижня. Ось, ну, тільки так, тільки на конкретних прикладах. І, до речі, є такий ще метод інтервального повторення. У нас на каналі відео я випускала про метод інтервального повторення. Він називається Spaced Repetition Method. Коли ви щось вивчили, потім через там, 20 хвилин повторили, потім наступного дня повторили. Ну, такий спосіб. Окей? Дуже дякую. Я хочу пояснити. Було дуже цікаво. Дякую. Так, у нас в чаті, так, якщо мені рівень А2, чи може підготуватися до ЄВІ, з чого почати? Дивіться, там у нас встановлюються порогові бали університетами. Наприклад, для юристів це 140, наскільки я пам'ятаю, для юристів вище тільки для лікарів. Мінімальний для юридичної спеціальності на бюджет, мабуть, 130. Отже, ну, я думаю, що це... Якщо що почати готуватися і робити, і працювати, це досить реально, але треба багато працювати, кожного дня працювати, слова вчити, працювати з тестовими завданнями, знов таки регулярно це робити. Окей? Так. А можна ще питання? Так, будь ласка. А можливо, чудно вже, в якому форматі буде проходити ЄВІ, там онлайн чи офлайн? Ні, комп'ютерний буде. Комп'ютерний. Ну, тобто ми кожен там в себе вдома будемо проходити? Ні, не так. Ну, будуть центри обладнані комп'ютерами. В тому ж і у нас подвох. Ви приходите до центра екзаменаційного, але замість паперових тестів перед вами комп'ютери. І ви проходите у комп'ютерному форматі цей тест. Окей? Але ви бачите, скільки ви балів набрали одразу ж. Вам буде надана чернетка. На чернетці будете записувати там щось.
Тобто шернетку, я так розумію, навіть можна буде з собою потім забрати. А може й ні. До речі, може чернетки, може й не можна забрати. Ну, до речі, ви можете записувати ключові слова, ви можете записувати на чернетці. Окей? Так, а це буде проходити там, наприклад, якщо кожен студент живе в окремо, ну, в різних містах, то там він не буде проходити, чи десь... Там вам надішлють до 18 червня, ви дізнаєтесь, в якому саме центрі ви будете проходити. У нас минулого року, мабуть, всі проходили не дуже далеко від місця проживання. Тобто вас не заставлять їхати з, ну, з одного міста там дуже далеко, вас так такого не буде. Я думаю, що буде, ну, десь в вашому регіоні екзаменаційний центр. Але де саме, вам повідомлять тільки 18 червня. Я перепрошую, в мене питання таке, ну, просто скажімо так, у мене трошки двобічна ситуація. Просто, наприклад, а якщо мені зручно, наприклад, в Києві складати буде, ну, в якомусь центрі, є така можливість? Чи все-таки перенаправлять? Ви знаєте, це треба вже дізнаватися при реєстрації. Коли будете реєструватися, треба подивитися, які там будуть, тобто, що, яку інформацію ви будете вносити. Може, вас і запитають, да, де ви зараз мешкаєте, щоб вас, ну, переорієнтувати в цей регіон. Тобто треба бути, це при реєстрації, треба буде вказувати регіон. Окей? Ну, треба дивитися. Зараз вони реєстрацію відкроють і будемо слідкувати за реєстрацією. Ну, тобто не місце проживання, а там, де саме зараз проживаєш, бо більшість вже евакуювалася. Ну, отож, там, ну, у нас, я просто сама ВПО, ну, скажімо так, вже дуже багато років, і я просто перереєстрована в іншому місці, а батьки живуть, ну, відповідно, в Києві. Скажімо так, я ж вертаюсь назад, так як у нас дистанційно, ну, і вирішила в столиці здавати. А, ще питання до вас. Я трошки запізнилась на початок, ви казали про літературу, якщо мені не послухалось. Ні, я казала, що я автор багатьох підручників. Це було тільки. А хотів вас спитати, може порадити якусь ще літературу, де можна набити руку, тобто в плані текстів, які подібного формату є ви? Тобто, ну, можна щось порадити? Можна ще порозв'язувати завдання до ЗНО. От тільки так. Є два підручники, до речі, от я соавтор одного з підручників, це підготовки з ЄВИ. Вони були випущені у нас в Харкові, в університеті Ярослава Мудрого. Є два підручники, я не пам'ятаю, як вони називаються повністю, там велика назва. І там також є тести. Ну, і чи якщо онлайн, можете от спробувати от понабувати руку на тестах ЗНО. От у цьому ж проблема, що дуже багато матеріалів з ЗНО, але дуже мало матеріалів з ЄВИ. Дуже мало матеріалів. Да, це дійсно проблема. Так, ну що, давайте подивимось на рейтинг. Давайте подивимось, який у нас рейтинг. А, давайте так, давайте я спочатку надішлю бонус. А можна ще одне питання на останок? Так, будь ласка, так. Здавати, ну, на комп'ютерах, тобто нам не потрібно вже чекати свої оцінки, результати, тобто ми вже зразу побачимо, так, як в тому році було. Так, да, ви одразу побачите кількість балів, ну, а це буде за шкалою, ну, там, якщо 42 запитання, 42, да, шкала, це не буде ще 200-бальна шкала. Як вони будуть переводити 200-бальну шкалу, це також запитання, тому що іноді розрив йде великий на початку, потім він зменшується. Іноді навпаки. Отже, кожного року шкалу міняли. Тобто будемо дивитися. Зверніть увагу, зараз у нашому чаті конференції є бонус. І це запитання, дуже важливі запитання, на які треба звернути увагу, коли ви аналізуєте часові форми чи дієслівні форми. Окей? Так, побачили всі бонус? Так, дуже дякую. Окей, my pleasure. А зараз давайте подивимось на відповіді зараз, і ми подивимось, хто у нас в переможцях. Так. Ага, так. До речі, я бачила оце 42,
мені хочеться вірити, що це не чітінг, що це не хтось прийшов дуже швидко, да? Спочатку, да, ми це ще перевіримо. Отже, зараз будемо визначати ось ці 1, 2, 3, 4. Ага, у нас навіть 26, я думаю, що у нас буде більше переможців, ніж 5. І коли ми перевіримо оцей результат, якщо дійсно там людина сама набрала 42 бали, ми також надішлемо приз. Але мені здається, що це був оцей імейл, окей? Ну, ми це перевіримо. Якщо це не так, я когось образила, будь ласка, напишіть, чи скажіть, якщо ви присутні. Ну, мені здається, що 42 це було нереально набрати, причому цей варіант був дуже скоро. Так, дивимось на наших переможців. Так, отже, всі, хто набрав 26 балів і вище, будь ласка, напишіть нам на наш номер після заняття, і ми вам, ну, після цього, та, вебінару, і ми вам надішлемо приз ці paraphrases. Так, будь ласка, так, Настя, да? Настя, мабуть, да, моя також студентка, так? Настя, бачу вас, 26 балів. Може, це хтось інший. Може, я переплутала імейл. Далі, 31. Даріна, окей? Дуже добре, 31 – дуже добрий результат. Далі, 26. Вікторія, так, як приємно, 26. Вікторія, так, вам. Таня, дуже добре. Ой. Це просто всі мої студенти. Це дуже приємне. Ось от у мене питання стосовно Таміли. Ну, ми перевіримо. Якщо Таміла дійсно сама набрала, то звичайно надійшла моїй Тамілі також. Ліза, так, дуже добре. Так. Даша була моєю студенткою 4 роки тому. Так, на першому курсі. На першому курсі. Так, я бачите, я пам'ятаю по прізвищу, пам'ятаю. Так, як приємно. Так, а ось незнайомий імейл. Може, також хтось із знайомих студентів, але от ось. Це я. Яна, дуже приємно. Ян, будь ласка, напишіть, і також ви заслуговуєте на приз. Окей? Добре. А де знайти номер ваш? Ну, ви зараз в чаті от на English Fast Pass. В Телеграмі. В Телеграмі. Я попереджу Миколу, і він буде надсилати цей приз, окей? Я попереджу. Давайте у нас буде слово, окей, price. Хорошо? Там, наприклад, price. Ось. Тобто пишете price і так, все, всіх назвала, так? 1, 2, 3, так, ну це під питанням, 4, так, Влад, також мій студент був 4 роки тому, 25 балів, дуже гарний результат, але не 26, так, дуже приємно, що у нас Вікторія, Тетяна, Ліза, Даріна, вони нас навчаються зараз на курсі, і набрали такий хороший результат, тому що текст був дійсно складний, ну, я спробувала, ну, щоб не було просто, да? Просто це було б нецікаво, просто було б нецікаво. Так, будь ласка, які ще у вас є запитання? А можливо, ми будемо ще тренуватись до самого ЄВІ, так? Ні, більше не будемо тренуватися, більше не будемо, тому що 2 місяці залишилося, і у нас дуже багато роботи. Те, що ми будемо зараз проводимо на курсі, тобто ми зараз, у нас буде акцент на щоденних завданнях, у нас зараз марафон закінчиться, потім екзамбусти у нас буде, тобто у нас зараз буде дуже-дуже багато роботи, тому це от був поки що єдиний такий майстер-клас, можу сказати, не вебінар, навіть майстер-клас. Але коли вже тестування відбудеться, ми зробимо або ефір, або розбір тестів. Ну, подивимось, що там буде за тест. А офіційно вони не будуть проводити? Не будуть. Не буває такого? Ще не було. За скільки років? За 6 років існування ЄВІ не було ще.
Ось чому ми і проводимо. Ми взяли на себе цю відповідальність, вирішили. Дякую. Да. Ось, можете подивитися відео на нашому каналі, у нас там багато також відеоефірів, розбору цих тестів різних років. Ми з 19-го року там публікуємо інформацію саме стосовно ЄВІ, тому що... Це також в телеграм-каналі, так? Ні, це на Ютубі, English Fast Pass. Це от назва наших мовних курсів English Fast Pass. Окей? Yeah. А що у вас за курс? Можете розповісти побільше? Наш курс називається English Fast Pass. Це English, зрозуміло. English Fast Pass – це щоб швидко скласти. У нас така система. У нас є заняття live classes кожного тижня. І плюс кожного дня в чаті Telegram студенти отримують завдання, а потім в суботу, по суботах у нас розбір цих завдань. Зараз у нас проходить марафон, марафон ще буде ще тиждень, а після марафону у нас для щоденних занять у нас буде exam booster, це у нас буде відточення вміння стосовно якогось тестового завдання. Я думаю, що ми візьмемо частину Use of English, мабуть, це буде у нас марафон з граматики. Ну, прямо з початку травня. Отже, у нас на нашому курсі є заняття Live Classes, у нас є щоденні завдання, у нас є розбір цих щоденних завдань щотижня, у нас є Exam Boosters, це коли ми набиваємо руку на якомусь типі завдання. У нас є марафони, але це, мабуть, останній марафон за курс. Це, мабуть, останній. Ні, ми ще зробимо передекзамінаційний марафон у червні. У нас ще буде передекзамінаційний марафон у червні, саме на тому, щоб набити руку на завданнях ЄВІ. Так, ну, тобто працюємо багато. Будь ласка. А можете поділитись, будь ласка, так, з так. посиланням? Так, звичайно. Тоді дівчат за задоволенням. Тричі задоволенням. Я перепрошую, я якраз зайшла на сайт, вирішила подивитися саме ваш ресурс. Ще змога записатися є до вас, скажімо так, на ось цей курс? Дивіться, ми вистроюємо так систему, щоб можна було приєднатися будь-якого моменту. У нас там, знаєте, що ще є? У нас ще є електронний підручник. В електронному підручнику там є відеоуроки, до них завдання з автоматичною перевіркою. Там є уроки з граматики, зі стратегії, з лексики, тобто відеоуроки, і одразу ж до кожного уроку завдання прямо на сайті, які можна пройти і отримати одразу моментальний результат. Там є тести, причому у нас є як тести в форматі ЄВІ, так і тести в форматі МКТ, контрольні роботи. Ніколай підказує мені, що у нас, я не сказала про електронний підручник, так. Дійсно, не стосовно. Я на нього дивлюся зараз, онлайн-курси на магістратуру ЄВІ. Так. І, скажімо так, розписується, що в цю вартість входить. І, скажімо так, як я зрозуміла, навіть сьогодні можу його придбати і надіслати звідти. Так. І що у нас, знаєте, яка цікава система? Стосовно лайф-класів, ми розподіляємось на групи, але ми кожного тижня записуємося через голосування в чаті. Ну, чому? Наприклад, сьогодні вам зручніше в понеділок, наступного тижня зручніше у середу. Тобто ви записуєтесь і бачите, скільки студентів записалося на цей клас. І ми так робимо групи, щоб можна було працювати в міні-групах. Тобто ми не робимо групи більше 5 студентів. Тобто якщо у нас група прибільшує, да, кількість студентів 5, то ми відкриваємо нову групу. Тобто у нас така політика. Окей? Микола ще мені підказує 10 тестів в форматі іспиту. Так, у нас в форматі ЄВІ і в форматі МКТ у нас там є тести. Ну, ще будемо дописувати тести, тому що буде у нас акцент саме на тестах. Так, які ще запитання? Посилання в чат скинете? Так, посилання. Я зараз попрошу Ніколая, Коля, можна попросити скинути в чат посилання на курс? Добре. Так, зараз все доробимо. Так, дуже дякую за увагу і дуже приємно, що так ми добре попрацювали, що ви приєдналися до тестування. Це дуже важливо було зробити. І, знаєте, ми хотіли зробити ще у лютому, у березні, але от, мабуть, час саме зараз, тому що зараз у нас якась інформація. Так, Таміла, це ви на
42. Так, це я з 42 балами, чесно кажучи. Я сиділа весь час та навіть перевіряла декілька раз те, що я робила. Перевіряла, виправляла помилки, і я сама в шоці, що я отримала такий бал. Все, Таміла, але... це не чесно. Я багато знала на ще відповіді, на що відповідати, але я деякі чисто інтуїтивно, тобто, що я думала, то і ставила. Таміла, все, вибачте тоді за таку підозру. Це було дуже схожий імейл, хтось заповнив форму дуже швидко, знаєте, і був схожий імейл. І тому такий, окей, вибачте, будь ласка, ми вам... будь ласка, слово приз, окей, в чат всі. Дуже добре, що ви це сказали. Дуже добре, дуже добре. Так, всім бажаю успіху, всім бажаю успіху. Ми продовжуємо цей чат вести далі, і ми будемо насилати інформацію, корисну інформацію стосовно ЄВИ, тому сподіваюся, що буде корисно, та, корисно отримати якісь відомості, та, які будемо писати. Так, всім успіху, всім хорошої неділі. Дякую за увагу. So, goodbye, see you. Дякую вам. Thank you very much. Bye. Дякую.